Шановні пасажири, тролейбус прямує другим маршрутом до центру міста на вулицю Грінки через вулиці Набережна Заводська та Набережна Січеславська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – житловий масив «Парус-1».
будинка «Парк Новогодацький».
Грецький причал. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – завод металоконструкції.
здійснити оплату проїзду. Можна також через QR-коди за допомогою мобільного додатку «Приват-24». Річковий вокзал. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Столярова. Пусть
користуватися місцями в салоні тролейбусу людям з інвалідністю, пасажирам з дітьми, вагітним жінкам, хворим та рідким людям. Наступна зупинка кінцева, вулиця Грінки. Вихід до центру міста, проспекту імені Дмитра Єворницького.
Кінцева зупинка – вулиця Глінки. Будь ласка, при виході з салону не залишайте своїх речей. На все добре, хай щастить!